Кілька днів тому випускниця Яна Кузицька попрощалася зі шкільним життям. І ще із більшим завзяттям знову засіла за підручники. Адже у розпалі найскладніший та найвідповідальніший етап усіх 11-класників – зовнішнє незалежне оцінювання. Яні більше до душі гуманітарні науки, тож предмети для тестування брала відповідні. Склала вже ЗНО з української мови літератури та англійської мови. От мені залишилося ще написати ЗНО з історії. Переживала за те, що завдання будуть складними, але просто треба бути уважно в них вчитуватися і можна написати класно. За книжками ділиться дівчина, днювала і ночувала. Все, аби отримати високі бали. Адже мріє вступити до лінгвістичного вишу. Я б хотіла спочатку поступити в університет, а потім по програмі, яка називається «Працюй і подорожуй», наприклад, відправитись на роботу і, скажімо так, продовжити навчання в якійсь іноземній країні. Хочу багато подорожувати і пізнавати світ. Аби остаточно визначитися, в які виші подавати документи, треба дочекатися офіційних результатів ЗНО. Як про них дізнатися – сьогодні актуальна тема для усіх абітурієнтів. Дівчина розповідає, цьогоріч все напрочуд просто. Достатньо лише завантажити на гаджет програму «Моє ЗНО». В першому рядочку потрібно ввести номер вашого сертифікату, він зображений на листочку, і також пін-код. Відкривається ось така сторінка, де ви можете переглянути от англійська мова, наприклад, дата, час тестування, назва пункту проведення, тобто місце, адреса цього пункту проведення, і в результаті потім будуть результати тестування. Таке ж програмне забезпечення можна встановити і на комп'ютер чи ноутбук. Офіційні результати з'являться по завершенню тестувань з усіх предметів. Це буде наприкінці червня. Ангеліна Гущина, Олександр Садовник, 12 канал.